Дуже добре пам'ятаю, як коли все тільки починалось, 24 число, і після нього, там перші дні, майже вся увага була прикута до Києва, навколо Києва. На той час в Маріуполі була ще не така критична ситуація, і Редіс, командир полку, майже кожного дня дзвонив мені і питав, як ви там, тримається Київ. Казав, ви ж тільки витримайте, захистіть Київ. Ну, він реально дуже сильно переживав за Київ, бо розумів, що це столиця, що її треба втримати. Вже в перший день було зрозуміло, що вони, Азов в Маріуполі, будуть в оточенні. Такий розклад розумів, в принципі, командний склад Азову. І одразу майже постало для нас питання, як їм допомагати. В той же час маріупольський гарнізон зайшов цілком в місто, і облога почалася. Дуже добре також пам'ятаю, що саме перші бої, навіть вже в оточенні, Редіс мені казав про те, що бої з тієї сторони, де воювали сили так званої Донецької Народної Республіки, були набагато важчими та складнішими, ніж там, з того боку міста, де намагались наступати росіяни. І він жартував, що ми за 8 років навчили ДНРівців воювати, і вони зараз воюють набагато краще, ніж росіяни. 9-8, 9-9. Весь перший, мабуть, перші тижні, навіть коли вже почались перші бої навколо Маріуполя, всі чомусь більше уваги приділяли саме Києву і чи зможемо ми захистити Київ. Але коли впала Волноваха, це була остання дорога, яка зв'язувала Маріуполь з великою землею, так, з великою Україною. Коли впала Волноваха, тоді вже стало зрозуміло, що Маріуполь в вкрай важкому стані, що Маріуполю далі буде дуже складно. Тому що з того дня, як впала Волноваха, Маріуполь опинився в повному оточенні вже на той момент. Їм довелось тримати оборону на 360. Стало питання, як їм допомагати. Ні для кого не секрет, що того, що було в Маріуполі, точно не було достатньо для того, щоб оборонятися. Ми всерйоз обговорювали гуманітарний конвой, який дійсно вирушав приблизно всередині березня, і він не доїхав до Маріуполя. Його задачею було евакуйовувати цивільних. Вони приблизно 15 березня перестали нормально виїжджати через те, що всі бойові дії велися вже на околицях міста. Окрім такого виду постачання, розроблявся ще один. Це так званий рейд. Умовний втаємничений рух якоїсь кількості техніки і людей в цій техніці, територію ворога, і якомога довше не розкриваючи, що ми українці, тобто маскуючись під росіян, зайти настільки глибоко, наскільки це можливо без бою, і потім з'єднатися з силами Азову і іншого гарнізону. Це був план номер 1. Також розглядалося питання саме деблокади Маріуполя за участі якоїсь визначеної кількості людей, і називалися і 2 бригади, і 4 бригади. Так, ще йшли бої в Києві, в яких ми приймали участь, але реально весь вільний час від боїв в Києві ми витрачали на те, щоб спланувати, підготувати, розрахувати власні сили, розрахувати недостатні сили для того, що необхідно було на той момент, щоб втілити в життя та здійснити деблокаду Маріуполя. Разговоров очень много было, то есть и, в первую очередь, все те, кто непосредственно служил в Азове, да, они все разговаривали, что
ребят, ну, как бы, такое чувство было, что ребят бросили. Что хотелось как-то помочь, хотелось, чтобы, ну, ребята туда вышли. То есть, ну, грубо говоря, мы понимали, что кольцо, оно все больше и больше растет, а, грубо говоря, мы, вот, ну, пока на тот момент мы не могли никак им помочь, потому что у нас были в Киевской области бои, и, ну, было большое желание вот на тот фронт отправиться и как-то вот помочь ребятам выйти з кольця. В нас були сотні людей, які ми збирали списки людей, які добровільно готові їхати на деблокаду Маріуполя. І цей список складався реально з сотень людей. Там, в тому числі і я, і майже все управління наше туди подали себе в ці списки. Первое время нас собрал командир, сказал, что есть вариант отправиться на деблокаду Мариуполя. Сразу нам пояснили, что это прям рискованная будет операция, это очень сложно. Ну, мы понимали, что действительно это большой кусок территории, нужно пройти оккупированной территории, это у них там авиация, артиллерия хорошая. То есть, ну, желающих было действительно много, то есть нам предложили, сказали, ну, только добровольцы, без принуждения, то есть есть желающие, записываемся. То есть, и вот с нашей роты действительно очень много людей записалось, желающих. Але час йшов, росіяни перекидали все більше сил під Маріуполь, і все більш складнішим ставало, в принципі, питання військової деблокади. Все більше сил було необхідно для того, щоб це здійснити. Наших власних сил для цього не вистачало. Розуміючи, що нам на один план, на деблокаду не вистачає техніки, на другий план нам не вистачає ну, просто підготовки. Нам треба були люди, там, які би вдало імітували би русську річ. Люди, які готові були виконати таке спеціальне завдання і навіть злагодитися між собою. І одного разу я пам'ятаю, як приїхав на штаб Андрій Білецький і сказав, що є ідея, як потрапити в Маріуполь, але це досить авантюрна історія, скажімо так. Прийшла звістка про те, що 2 гелікоптери пролетіли в Маріуполь і доставили туди БК. Це був прекрасний привіт з великої України для всіх. Але в спілкуванні друг Редіс Денис Прокопенко, Герой України, попросив значно більше, аніж зброю, він попросив людей. Редісу було все рівно, це буде сухопутний коридор, чи це буде коридор повітряний. Йому треба були люди, тому що на той вже момент вони біля місяця брали участь в боях. Тому що війна для Маріуполя вона почалася не 24 лютого, а значно раніше. Вони вже стояли на позиціях, починаючи з середини лютого. І активні бойові дії, я нагадаю, вони велися вже. І ми проломили хід планування. Где-то недели 2, ну, тишина была, никаких вообще новостей. Потом нас снова уже собрали в узком кругу, собрали тех, кто уже записывался добровольцем для того, чтобы помочь разорвать кольцо в Мариуполе. И нам сказали, что данная операция, ну, невозможна на данный период, но есть возможность вас десантом забросить в само кольцо. То это, говорит, еще более авантюристская операция, это еще более рискованно, и, говорит, сразу понимаете, что если вы туда улетите, обратно вы не прилетите. То есть пока кольцо не разорвут, вас никто никогда не сможет забрать. Вот, и как бы я снова в списке добровольцев был. В пошуках правильної моделі, як їм допомогти, або всі ці результати, які тільки є, використати, результати нашого планування, ми паралельно запустили декілька процесів. Тобто одне, що зібрати ще БК, те, що треба їм доставити, а інше – це люди. Коли ми подивилися на список добровольців, і їх було значно більше, аніж могли перевезти ці гелікоптери. За один раз,
за 2 рази і так далі. На мене особисто була покладена задача з підготовки десанту та підбору людей та підготовці їх до цієї операції. Я в той же день запропонував одразу, хто стане командиром групи, яка полетить першою туди. Я запропонував Кільта. Це дуже старий мій побратим, якого знаю з 2014 року. Він сам з Маріуполя. Він колись ще воював у мене у взводі, коли я був взводним. Людина легендарною стала ще до 17-го року, до моменту свого звільнення. Поранений Широкіно, людина, яка не виїжджала з бойових місяцями, сиділа, є такий невеликий населений пункт Водяне, і він зі своїми 82-мм мінометами проводив там весь час, кошмарив і вбивав ДНРівців, і робив це майстерно. Але останні пару років він провів за кордоном. І як тільки розпочалась війна, то він одразу звідти повернувся. Ми навіть відправляли на кордон машину для того, щоб там його зустріти, щоб він приїхав. Він встиг трохи повоювати в Києві, але весь час абсолютно він мене особисто просив постійно, як тільки буде можливість поїхати в Маріуполь, як тільки буде хоч якийсь шанс потрапити туди, щоб я йому про це сказав, бо він хоче воювати саме в Маріуполі. Він був характерним таким маріупольцем. Кельт був людиною якраз з правого берегу Маріуполя, з того району, через який треба було заходити. Він ідеально знав всю місцевість. Саме з ним, і використовуючи його мотивацію, точно добратися до Редіса, до свого друга. Використовуючи цю мотивацію, я за 1 годину зміг добитися того, щоб ми все ж таки це здійснили. Знаючи його командирські якості і знаючи його особисту мотивацію, я одразу запропонував його як командира. Я поспілкувався з ним, він сказав, що ідея стрьомна, але я за це берусь і з задоволенням полечу. Кельт готував маршрути, Кельт також приймав участь в плануванні цієї першої операції. Ми разом з ним відбирали особовий склад. Перша операція була найскладніша в тому плані, що вона була найбільш засекречена. Особовому складу треба було пояснити, наскільки це ризикована та складна історія, але при цьому одразу ми не могли говорити, як вона буде виглядати. Тому що ми не могли допустити, щоб ця операція була зірвана. І тому ми спочатку відбирали людей з тих, хто готовий був їхати добровольцем, добровільно на деблокаду. Потім з них відбирали тих людей, хто більше готовий по фізичним даним або по досвіду життєвому. Причому в нас надзвичайно мало часу було. Ми зібрали цю команду, здається, за добу або максимум за 2. Ми зібрали першу команду, яка була готова туди летіти. Потім, коли ми вже зрозуміли, що ось цей склад туди полетить, то ми їм довели частково, що буде, для того, щоб вони розуміли, куди вони їдуть. Але ми їм, наприклад, не говорили, вони до останнього не знали, як саме вони потраплять в Маріуполь. Тобто, буде це на техніці, або йти пішки, або скидати їх будуть з самольота. Тобто, ми їм не давали ці деталі, тому що навіть серед своїх така інформація, якщо б вона десь протекла, то це б були ризики втратити взагалі всіх людей, які приймали в цьому участь, і ризик для їх життя і зрив для всієї операції. А ми планували її робити декілька разів. Да, нам так и сказали, что билет в один конец, что никто вас обратно не сможет забрать. Да мы и сами люди военные, то есть мы прекрасно понимаем, какой большой кусок территории они оккупировали, что трудно прорваться, пробиться даже большим сильным клином до Мариуполя. То есть мы прекрасно понимали, что это билет в один конец. Выбор оставаться, бросить любимый полк ребят там одних, либо хоть мизерно, но дать им какой-то шанс, поддержать морально. То есть все-таки второй вариант мне больше был по душе. Да и многим ребятам, которые в дальнейшем десантировались.
більш правильно казати, що це вже другий політ, тому що перший був здійснений без десанту абсолютно туди. Туди полетіли пусті гвинтокрили, вони там з собою взяли частково боєкомплекти та медикаменти, а звідти забрали перших поранених, привезли. Це був саме перший політ, ми пробили перший маршрут, як можна туди взагалі потрапити. І вже другий був з десантом. Ми почали збирати групи. Це було не так вже й важко, тому що жодного спеціального екіпірування їм не треба було. Їм треба було бути легкими. Ми навантажували гелікоптери максимально. А той об'єм, який залишався, навіть не вага, а об'єм, ми використовували для того, щоб загрузити протитанкове озброєння. Ні для кого не секрет, що на момент 5 травня, це річниця створення Азову, хлопці в Маріуполі знищили біля 60 танків. Уничтожил! При тому, що загалом на фронті біля 600. Тобто 10% було знищено Маріупольським гарнізоном. Слава полку Азов, сука! Нас собрали вечером уже где-то после 10 вечера в актовом зале. Командиры сказали, что так и так вылет будет сегодня ночью, выезд. То есть у вас, грубо говоря, там часов 6 для того, чтобы собрать. Сказали, берете минимально вещи. Это в первую очередь нужна гражданская одежда, это нужна крепкая спина, крепкое здоровье и военный опыт. То есть только военный опыт. То есть и в итоге всего у нас набрало там, по-моему, порядка 33 чоловік. Вилітали ми рано вранці. Вночі ми людям довели, як саме вони будуть добиратись в Маріуполь. Ще раз перепитали у всіх, чи всі готові, чи всі розуміють, куди вони летять і що їм, що їх там чекає. І всі абсолютно відповіли, що так, всі готові, всі можуть. Абсолютно всі з цього десанту це були наші люди з нашого підрозділу. Где-то в 5-6 утра у нас было построение. То есть на построении командиры сказали все как есть, то есть прямоту, то, что куда мы летим. Мы еще не знали, что мы туда летим, куда мы едем, как это все было, что это билет в один конец, что, ну, слова, так сказать, поддержки, морально поддержали, что мы вот, ну, как делаем хорошее дело. Ну, в принципе, нам как бы это не нужно было говорить, мы и так это понимали, как бы, ну, вот. Всі, хто летіли, в очах кожного я бачив, що він розуміє, куди він летить. Ми їм пояснювали про те, що ви летите в оточення. Ну, як буде далі, ніхто не знає. Все, що ми можемо зараз зробити, це прийти їм на допомогу. У кожного була різна мотивація. Серед тих, кого ми туди відправляли летіти, були маріупольчани, які просто хотіли, так само як Кельт, наприклад, вони дуже хотіли потрапити і захищати саме своє місто. Було багато тих, у кого були друзі на той час в Маріуполі. Були ті, хто летіли туди помститись за вже загиблих друзів в Маріуполі. Але абсолютно всі свідомо приймали це надзвичайно, просто героїчно, хоробре рішення. 100% людей, які летіли, вони ніколи не літали гелікоптером. Ніколи в своєму житті. І побачили вони цей гелікоптер за 10 хвилин до посадки в нього. Кельт був проінструктований бійцями ГУРу, що треба робити в разі екстраординарних ситуацій. І ми змогли разом з ним, проводячи брифінг, не просто розповісти людям про те, що ви будете доставлені спеціальною маршруткою з одного міста в Маріуполь, а ви будете використані як десант. В этот день мы узнали уже конкретно, что мы и как будем делать. Нам сказали, что мы будем
вертолетами на низкой высоте, по балкам лететь. Это 40 минут по нашей территории, 40 минут по вражеской территории. И со стороны моря залетать в сам завод «Азовсталь» и там десантироваться. Нам дуже пощастило, тому що Кельт став для людей прекрасним командиром, пояснюючи, що ми будемо робити в разі, якщо гелікоптер там впаде і буде можливість вижити, і треба буде рухатися кудись в напрямку своїх. Никто не налетал на вертолетах, никто никогда не десантировался, но в принципе мы уже перед самой посадкой вертолета мы успели так, пока загружали БК, обговорить, кто как будет выходить и как вся эта процедура будет. Прибувши на аеродром, вступили вже у зв'язок з Редісом. Дуже добре пам'ятаю, що за декілька годин він написав, що все вийде. Ось, все вийде. Це для самого Дениса теж момент був не тільки бойовий, але й моральний. Що є люди, які не кидають на призволяще. Є люди, які будують міст. Будують собою, своїми тілами, будують цей міст. Ну, где-то уже под 4 утра, где-то вот 5 утра мы вылетели при темноте. Действительно, нам сказали, что пилоты очень классные ассы, что они летают восхитительно. Для того, щоб нас не збивали, доводилось гратись виключно такими речами, як висота польоту та час польоту. Доводилось летіти просто майже як машина по землі практично. Декілька разів навіть чіпляли землю, чіпляли верхівки дерев через те, що дуже сильно прижимались. Ворог чув, що ми летимо, але не міг побачити. Просто йому не видно було, де саме летить гвинтокрил, через те, що він надзвичайно низько, просто майже по поверхні землі летіли. Кромки деревьев задевалось даже шасси, то есть, чувствовалось вертолет, что он из шасси. То есть я сидел у самой двери, то есть прямо в иллюминаторе, и то есть я видел прямо самой низины, потому что мы летели под балками, и вертолет буквально перед каждой линией электропередач он приподнимался, чтобы обогнать ее, и снова садился. Друга річ, окрім висоти, за допомогою якої нам вдавалося ще якусь кількість разів літати, це час польоту, а саме це ніч. Вночі, щоб було розуміння, не тільки гвинтокрил не видно, але й пілот майже нічого не бачить. Є, безумовно, спеціальні прибори, які допомагають вночі літати, але навіть з ними це зробити надзвичайно складно. Це взагалі, це надзвичайний рівень професіоналізму летіти в таких умовах. Більше того, повертатись назад завжди тобі треба по тому ж самому маршруту, майже, на якому тебе чекають. Вот так мы вылетели до Мариуполя, потом где-то уже со стороны Милейкина мы вылетели на море, и со стороны моря мы зашли на Азовсталь. Мы, считай, 2 вертолетами летели, но наш вертолет, он немного перепутал место посадки. И то есть, где ожидали раненых, мы улетели чуть дальше. То есть мы высадились, где никто нас не встречал. То есть мы быстренько высадились, все выгрузили, вертолет поднялся и улетел. То есть нас никто не встречал. Буквально мы там 2 минутки осмотрелись, где что, нашли, грубо говоря, типа подземного бункера. И мы быстренько туда ушли и сидели. И где-то минут только через 30 за нами уже подъехали ребята с Азова. Мы быстренько в кразы погрузились и уехали. Іншою похідною задачею було вивозити звідти поранених, важких поранених, які їм не можна було дати ради в підземеллях. Десятки азовців, морських піхотинців, нацгвардійців, поліцейських, прикордонників було вивезено таким шляхом. За декілька годин Кельт загине у себе на районі. Тримаючи в руках НЛО, який сам же він і привіз, ведучи бій проти танка, він загинув, отримав уламкове поранення голови. Є фотографія, до речі, Редіса і Кельта разом.
коли вони вже зустрілися. Ось це все про надію, про якісь почуття, це все працює. А уже, когда мы начали общаться с ребятами, которые там были, они типа говорят, что вот, сколько я вот встречал, они говорят, мы до последнего момента не верили, что вы вообще действительно прилетели. Думали, что это типа слухи, ну, мы не думали, что вообще кто-то надумается, ну, в оккупированный типа город прилететь. Типа, и, типа, это очень нас, типа, ну, видно по лицам ребят, по разговору, что это очень их морально сильно помогло, и, то есть, как, ну, потому что у них, считай, ну, и выйти они не могут, и питание, БК, на все заканчивается, и когда действительно они увидели, что их не просто бросили, мы БК привезли, медицину, мы живой силой приехали, ну, это очень сильно помогло морально. Загалом таких десантів у нас було 4. Загалом було доправлено 72 людини. І всі ці люди, абсолютно за виключенням одного разу, коли разом з нашими бійцями летіли медики, це 5 медиків, 4 лікарі і 1 медсестра. Вони так само добровільно захотіли полетіти в Маріуполь для того, щоб допомагати там, надавати допомогу, проводити хірургічні операції, лікувати людей. Полетіли, тому що там є люди. Я підійшов до них перед польотом, потиснув всім руки і сказав, саме тому ми переможемо. І ось люди, які ніколи не бачили тих азовців, ніколи не бачили Редіса, і вони вважали це своїм обов'язком. Це дуже круто. 3-й раз, коли ми летіли, повертаючись назад, тоді вже перший раз нас наші гвинтокрили намагалися обстріляти. Після 3-го разу повернулися ще всі, але вже було зрозуміло, що з кожним разом, з кожним наступним польотом це все більш така складна операція, і шанси не повернутися з кожним разом ставали все більші. Це розуміли абсолютно всі, це усвідомлювали абсолютно всі. І пілоти це усвідомлювали, і десант, який туди летів, теж це усвідомлював. Але це була єдина можливість на той момент, як допомогти, як врятувати поранених. І тому, розуміючи, що навіть якщо 1% того, що нам це вдасться, буде, ми його все одно будемо використовувати. Все це відбувалося через окуповану територію, яка постійно була прикрита ППО, протиповітряною обороною. Саме перший прольот вже був відомий росіянам, що таке відбувається. Тоді, до речі, після 3-го польоту я перший раз там, в соціальних мережах виклав фото на фоні з гвинтокрилом. Це було вже після 3-го польоту, після того, як нас вже обстрілювали. З часом потім росіяни використовували цю фотографію, показуючи, що начебто там спочатку вони казали, що там трохи не я в тому гвинтокрилі, в наступному, який був через раз, коли вони збили гвинтокрил, все ж таки, то вони там намагались показувати, що це там, що я був в тому гвинтокрилі, потім в тому гвинтокрилі був Калина, потім в тому гвинтокрилі ще хтось був, Редіса вони декілька разів в тих гвинтокрилах збивали. Але, звісно, що все це була брехня, все це була неправда. Так само намагались розповсюджувати інформацію, що начебто там через моє фото хтось дізнався про те, що літають. Але це теж була неправда, тому що про наші польоти знали майже одразу, і літали ми виключно завдяки тому, що там, користувалися такими речами, як висота, професіоналізм пілотів та умови, в яких вони літали, в тому числі і час. Загалом було збито декілька гелікоптерів, було збито 1 вертоліт біля села Портовське. Всі загинули, окрім 1 бійця ГУРу і 1 азовця. Зараз вони перебувають в полоні. Всі інші загинули на місці. І екіпаж, і поранені. Коли збили гвинтокрил з пораненими, тоді загинуло в ньому 12 поранених, і плюс екіпаж, і плюс ще 1 бортстрілок. То другий гвинтокрил, який з ним летів,
то він був теж обстріляний, підбитий. В нього був підбитий один з двигунів, але він на одному двигуні повний поранених, абсолютно повний борт поранених людей. Він підбитий на одному двигуні. Ну, емоції в нас тоді за все це, досить складно описати, що ти відчуваєш, коли ти, наприклад, просто на радарі бачиш, що один з гвинтокрилів пропав. Ти розумієш, що це може означати виключно одне, що його підбили, все, його більше немає. Другий збитий гелікоптер – це вже після того, як ми доправляли туди 4 гелікоптерами боєкомплект і людей, повертались назад, і цей гелікоптер був збитий вже перед самою смугою, перед лінією розмежування. Він не дотягнув буквально 6 кілометрів. Це створило ще один факт і прецедент. Був збитий ще один борт, який відправився його шукати. Багато хто загинув з тих, хто полетів туди, багато хто був поранений. Деякі люди повернулися назад важко пораненими на тих же гелікоптерах, на яких літали, ну тобто там не одразу, звичайно, там через декілька діб назад в Україну. Такий собі аттракцион. Мы выдвинулись рано утром на позиции, то есть у нас было 2 дворика маленьких и между ними 3 арки. И во двор прилетел снаряд ствольной артиллерии, и осколки полетели в стенку арки, и от арки в стенку рикошетом по нам. То есть у нас сразу 4 человека получили ранения. То есть я, в принципе, сам себе накладывал жгут. В это время второй снаряд упал напротив подъезда, куда мы зашли, и еще 2 затрехсотилось. То есть у нас уже было 6 человек трехсотых. Мы оттуда начали опять выходить, зашли уже в бункер и начали перевязываться. К сожалению, один у нас был, действительно много было осколков, он погиб. То есть у меня вот в левую ногу осколок попал, один был легкий, остальные средней тяжести. В больнице уже осмотрели врач ногу. В принципе, я видел ранку, она действительно маленькая была, сантиметр. И я врачу говорю, давайте нам сказали вечером, что нас уже ночью будут эвакуировать. То есть будет вертолет, который дополнительно ребят привезет. И скорее всего, нас всех увезут. То есть я, во-первых, пожелал, я говорю, может, я останусь, у меня маленькая ранка действительно была. Я не думал, что там все серьезно. Я говорю, давайте я останусь, нас заживет. Он говорит, нет, у тебя осколок глубоко зашел, я не могу в данных условиях вообще вытащить. То есть утром меня ранили, и на следующее утро, 5 утра, 6 утра нас уже с Азовстали погрузились в вертолеты, и мы обратно полетели. Да, у нас были лежащие, я был прыгающий, то есть я на ноге доскакал. Летели хорошо, летели по нам дважды, пока мы вдоль моря летели, дважды по нам стреляли. И где-то уже, когда мы летели по запорожской территории, у нас что-то стало с винтом. То ли техническая проблема, то ли, может быть, стреляли по нему. Я так и не разобрался, что вертолет сильно трясся. В общем, я в первую очередь подумал, что мы падать будем, потому что я сразу посмотрел в окошечко, думаю, все, как высоко падать, как далеко ползти, вдруг если выживу. Вот. Мы с горем пополам долетели до аэродрома, но пилоты говорят, что родились в рубашке. Что, там действительно что-то было с винтом, походу. Всі останні рази в нас підбивали гвинтокрили, і стало зрозуміло, що вже полетіти вже шансів майже немає, тому що вже не вдається, тобто всі ці інструменти, які ми використовували, вони більше не працюють, ворог до них до всіх пристосовується, а можливостей вже не також і багато, що можна ще вигадати в цьому плані. Навіть після останніх польотів, коли були збиті гвинтокрили, ще було декілька спроб туди полетіти, але під час них ми не змогли навіть до Маріуполя добратися. Тобто, якщо останні умовно успішні польоти були, вони долетіли до Маріуполя, але не в повному складі повернулись назад, то після цього ще було декілька, які навіть до Маріуполя не змогли долетіти. Честно сказать, я пожалел, что слишком мало времени провел
Ну, мне было как-то действительно обидно, потому что я действительно хотел максимально помочь, я хотел всей душой летел туда повоевать. И то, что всего недельку продержался, ну, там 6 дней, ну, было очень обидно, что действительно так мало смог продержаться. Как бы. Я не жалею то, что я туда полетел. Была бы возможность, я бы еще туда полетел. Вот если бы нога зажила и еще там были бои, была без проблем я полетел. Но, к сожалению, так вышло. Может быть, к лучшему, как бы, кто знает. Не дивлячись на таку кількість польотів і не дивлячись на те, що літали виключно наші люди з наших підрозділів, з Азов Київ, Азов Дніпро, охочих людей летіти було більше, ніж була змога туди відправити. Тобто людей, які усвідомлювали всі ризики, людей, які усвідомлювали, наприклад, що вже на той час були збиті гвинтокрили, але тим не менше вони були готові туди летіти. Що говорить, ну, мабуть, в першу чергу це говорить про ось ту родинну атмосферу всередині у нас, яка не давала змоги там сидіти на місці і просто чекати, просто спостерігати за тим, що відбувається. Люди, які були проінструктовані, що це квиток в один кінець, і вони на це погодилися. Тому що розуміли, що долучитися до лицарів, до справжніх лицарів, до Азову – це честь. А допомогти таким лицарям – це честь подвійна. Вони її заслужили.